21 вересня відзначають Міжнародний день миру. Це свято започаткувала Генеральна асамблея ООН як день відмови від насильства і припинення вогню у всьому світі. А насправді звідусіль звістки про терористичні акти та криваві війни. Юрій Плекан, кандидат історичних наук, каже, що кожна країна незалежність здобувала війною, тому цей шлях не оминув і Україну. Останні 4 століття від гетьманської держави Богдана Хмельницького, яка також постала на крові українського козацтва, українського селянина, українського міщанина, і українського священика, який боровся в тій чи іншій мірі за утвердження української державності в той час. Усі ці століття – це період боротьби, період втрат, період певних перемог, але і жорстоких поразок з нашими сусідами. 100 років тому, на початку 20-го століття, в період української революції, створення української держави УНР, директорії УНР і ЗУНР, це також був період боротьби, коли ми, на жаль, тоді ми воювали на два фронти. Це з комуністичною Росією, яка постала на уламках Російської імперії, і з панською Польщею, яка постала в результаті домовленостей країн Антанти з польським урядом. Це також ми стали в той період розмінною монетою між урядами країн Антанти і домовленостей з тогочасною радянською Росією. Тому тепер ми також майже опинилися в такій ситуації, але в той час ми не мали ще держави, лише заснувалась, була заснована, проголошена, а тепер ми маємо 25 років, повинні її відстояти. Тобто паралелі певні є з початком 20-го століття. Хочеш миру, готуйся до війни. Ця римська приказка є, на жаль, актуальною в сучасних умовах, тому що за 25 років незалежності Україна не зважала на цю римську мудрість, тисячолітню історію взаємин, світових взаємин між країнами, і тому втратила свою пильність, свою обороноздатність. Щороку 21 вересня люди з різних куточків земної кулі так чи інакше віддають данину миру. Це свято покликане змусити людей не тільки задуматися, але й зробити щонебудь заради миру. Ще кілька років тому особливого значення для України цей день не мав. Та сьогодні про мир мріє кожен українець. Що про мир знають коломийські школярі? Дивіться далі. Мир – це коли чисте небо, не літають літаки на сході, не стріляють гармати, коли державу не розтерзають на шматочки, коли моїх братів і сестер по крові не відправляють на війну, щоб земля не оприскувалася їхньою кров'ю. Мир для мене – це коли в країні спокійно і не помирають люди, які в нічому не винні. Мир – це світ без війн, коли у тебе на душі душевний спокій, коли немає розбрату в сім'ї, коли все спокійно на світі. Війна на Донбасі. Там зараз дуже погане становище. Громади стріляють. І там дуже багато людей померло, які віддали за нас своє життя. Тяжко втрачати людей. У них є сім'ї. Дуже тяжко розставатися зі своїми рідними і близькими. Коли росіяни напали, ніхто не був готовий. Але ми дали відсіч. Я дуже хочу, аби наші українці повернулися додому. Кожен раз, коли ми з батьками їздимо на могилу, бачу 5, 6, 7 могил людей, які були на АТО. І кожен раз хочеться з ними познайомитись, узнати їх, хто це був. І дуже хочеться, аби всі вони приїхали додому і були зі своєю сім'єю. Я дуже хочу, щоб вони не воювали, щоб Україна жила у мирі. Я хочу, щоб була єдина Україна. Я пишаюся тим, що у нас в Україні є волонтери, добрі люди, які допомагають нашим солдатам. І дякую солдатам за те, що вони нас захищають. Я пишаюся тими людьми, що поїхали на війну. Вони дуже сміливі і не кожен на це може піти. Хочу подякувати воєнним і волонтерам, усім добрим людям, які у нас є в Україні, що вони допомагають. Вони допомагають воїнам АТО. Я хочу їм сказати від усієї України, від щирого серця дякую. Я би хотів, щоб закінчились ці міжполітичні війни, щоб не вмирали люди і щоб люди жили в гармонії один з одним. Бо без миру не буде ні гармонії, ні злагоди, нічого. Всі війни починаються або із заздрості, недовіри. Щоб війни закінчились, треба, щоб люди стали добрішими.
До Дня миру у Гвіздецькій школі відбувся флешмоб «Ангели миру». 400 учнів на шкільному подвір'ї зобразили голуба – символ миру. Таким чином школярі долучилися до всеукраїнської акції «Голуб миру», яку щороку ініціює представництво ООН в Україні для колективів та учнів українських шкіл.